Вітаю глядачів живого телебачення. З вами отець Тарас Бублик з Інституту історії церкви. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Якщо говорити про відродження Української греко-католицької церкви, то неможливо оминути увагою постать Івана Гелі. Майбутній політв'язень народився 17 липня 1937 року в селі Кліцько Городоцького району Львівської області. Його батько брав участь у національно-визвольному Русі, а мати походила з відомої патріотичної родини Тершаківців. Також його дві тітки, мамині сестри, були монахинями чину Святого Василія Великого. З огляду на те, що його батько відбув термін у сталінських таборах, Іван не міг вступити до університету. Але все-таки в 1960 році був прийнятий на заочне відділення історичного факультету Львівського університету імені Івана Франка. Саме тут він розпочав свою активну політичну діяльність. Він нав'язав контакти з шістдесятниками, виготовляв та допомагав розповсюджувати самвидав. В 1965 році він був арештований. Слідчі КДБ інкримінували йому виготовлення та розповсюдження антирадянських документів. За це він був засуджений на 3 роки таборів свого режиму. Після повернення з ув'язнення Гель продовжив дисидентську діяльність, хоч і перебував під постійним наглядом органів КДБ. Він разом з іншими дисидентами став фігурантом спецоперації КДБ «Блок», яка мала за ціль, цитую, «нейтралізувати найактивніших пов'язаних між собою націоналістичних елементів в Українській РСР, причетних до нелегального розповсюдження антирадянських та інших політично шкідливих матеріалів, так званий самвидав». Кінець цитати. В 1972 році він був арештований і через кілька місяців засуджений на 10 років таборів та 5 років засадження. Навіть у умовах ув'язнення він продовжував боротьбу з режимом, вимагав надати йому статус політв'язня, неодноразово проводив голодування. Навіть у таких умовах зумів написати книгу «Грані культури», присвячену українському рухові опору. Він її таємно передав на волю, і вона була видана на Заході під псевдонімом Степан Говерля. Незважаючи на випробування, які випали на його долю, він не втратив віри і залишився вірним УГКЦ. За свідченнями його дружини Марії, у їх квартирі відправлялися літургії. Вони сповідалися у підпільних священників. Тому, коли він у 1987 році повернувся з таборів та отримав пропозицію очолити Комітет захисту Української католицької церкви, після коротких роздумів погодився. Цікаво, що навіть його тітка-монахиня категорично відмовляла від цього кроку, кажучи, мовляв, який дурень дасть тобі греко-католицьку церкву. Він так усім пояснював свій крок. Без боротьби за державу не варто розпочинати боротьби за церкву. І, можливо, я один з перших усвідомив те, що боротьба за церкву є не менш необхідною і потрібною, і актуальною, ніж боротьба за державу, за права людини. Кожна церква того чи іншого народу, особливо українського, і Українська греко-католицька церква є невід'ємною складовою національного духу і національної свідомості, і духовності. Тому одне без одного не може бути. Кінець цитати. Тим більше в контексті політики гласності та перебудови генерального секретаря Радянського Союзу Михайла Горбачова активізували свою діяльність колишні політв'язні та дисиденти. Формувалися нові неофіційні політичні структури, опозиційні до комуністичного режиму. У той час керівництво КДБ відзначало, що відбувається блокування так званих уняцьких лідерів і українських націоналістів. Самого Івана Геля КДБ відносило до числа провідних екстремістів, які вороже налаштовані до радянської влади. Засновником Комітету захисту Української католицької церкви був релігійний правозахисник Йосиф Тереля, якому допомагали мар'янин-греко-католик Василь Кобрин та підпільний єрмомонах студит Герман Будзінський. Проте в 1987 році Тереля отримав дозвіл на виїзд з Радянського Союзу і всі справи організації передав Іванові Гелю. Досвідчений політичний діяч зумів об'єднати в комітеті представників дисидентського руху, наприклад, Степана Хмару, Зіновія Красівського, Ярослава Лесєва. Останній, до речі, в 1989 році був висвячений на священика. Також з комітетом тісно співпрацювали активні підпільні єпископи
та священики, владики Павло Василик та Іван Маргітич, Василянин Матей Гаврилів, отець Петро Зеленюх. Іван Гель поставив перед комітетом єдину мету – добитися легалізації ГКЦ, передусім через пробудження українського суспільства і позбавлення страху перед можливими переслідуваннями. З кінця 1987 року учасники комітету активно розпочали заходи, спрямовані на відродження ГКЦ. Зокрема, вони контактували з закордонними журналістами і передавали на Захід матеріали про положення греко-католиків, апелюючи до святої громадськості. Гель періодично їздив у Москву, в основному, щоб передавати у вищі органи влади підписи віруючих під заявою про легалізацію ГКЦ. За його свідченням, таких підписів загалом за 1988-89 роки було зібрано близько 120 тисяч. Перебування в Москві голова комітету використовував для зустрічі з іноземцями, зокрема західними журналістами, дипломатами, працівниками посольств. Найбільш важлива зустріч відбулася в червні 1988 року під час візиту президента США Рейгана до Москви. Іван Гель разом з керівниками Української гельсінської спілки В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Гориним на запрошення посольства США та дозволу комуністичного керівництва зустрічалися з держсекретарем Джорджем Шульцем. Передавши американцям детальну інформацію про національну, політичну, суспільну та релігійну ситуацію в Україні. Гель з іронією згадував, що після зустрічі з американцями він у дискусії з партійними чиновниками міг з ноткою погрози сказати: «Ось я подзвоню Рейганові, і ти будеш вирішувати це питання». Найбільше допомагав комітетові в Москві російський правозахисник Микола Муратов, який займався організацією акцій та юридичною підтримкою. Однією з найбільш ефективних форм боротьби комітету стала організація масових акцій, багатотисячних богослужінь і маніфестацій віруючих. У 1988 році більшість заходів були присвячені тисячоліттю хрещення Русі України. Іван Гель у співпраці з духовенством використовував як церковно-релігійні та національно-політичні дати для зібрань. Радянські чиновники звертали увагу на нібито прагнення Геля надати акціям національного характеру. За висловом уповноваженого Ради у справах релігій Юрія Решетила, вони носили характер політичного мітингу, прикритого релігійним камуфляжем. Найбільш масова акція відбулася 17 вересня 1989 року у Львові, яка зібрала понад 100 тисяч учасників. Показово, що міська влада в особі тодішнього голови міськвиконкому Богдана Котика фактично дала дозвіл на проведення маніфестації. Богослужіння, багатотисячний похід вулицями Львова та імпровізовані прес-конференції відбулися без жодних ексцесів. Згодом Іван Гель констатував, що після 17 вересня почався повний розвал системи. Уже ніхто нікого не боявся. Також голова комітету підтримав та долучився до організації перманентного голодування на Арбаті в Москві. Протягом весни-осені 1989 року групи віруючих на чолі з духовенством провели потужну з точки зору інформаційного протистояння з радянською владою маніфестацію. Також голова комітету взяв активну участь у переході громади храму Преображення Господнього у Львові 29 жовтня 1989 року. Саме його уповноважений Решетило назвав головним виконавцем захоплення культової споруди. Справа Преображенки стала прикладом для інших громад та священиків РПЦ у регіоні. Влада постійно звинувачувала Геля в закликах до насильства. В одному зі звітів від 17 квітня 1989 року йшлося, що, цитую, «необхідно звернути увагу на те, що організатори незаконних зборищ, особливо Гель, повіривши у свою безкарність, посилюють напади на РПЦ, розпалюють почуття релігійно-національної неприязні, закликають до відкритого порушення законодавства про релігійні культи. Все це загрожує в подальшому непередбачуваними наслідками». Хоча сам голова комітету закликав учасників багатотисячних маніфестацій до спокою. У спогадах він говорив: «Я завжди казав, люди добрі, не допустіть до насильства, не дайте спровокуватися, бо якщо проллється хоч крапля крові, то проллється море крові». За проведення масових заходів влада переслідувала голову комітету,
Зокрема, ще на початку 1988 року Гелі відсидів 15 діб за організацію несанкціонованих владою богослужінь. На природній зустрічі 1 грудня 1989 року Михайла Горбачова з папою Іваном Павлом II Рада у справах релігії при Раді міністрів РСР 20 листопада 1989 року видала заяву з дозволом на реєстрацію громад греко-католиків. На думку Івана Геля, документ був невистачальний, бо Рада не засудила рішень так званого Львівського собору 1946 року, не розглянула питання реабілітації церкви, повернення її майна тощо. Тому голова комітету наголошував, що саме такий підхід комуністів приведе до конфліктів у суспільстві. Без сумніву, влада мала на меті відділити віруючих від так званих неформалів, щоб таким чином контролювати відродження ГКЦ, чого, очевидно, не сталося. Також Іван Гель брав участь у переговорах між Ватиканом, РПЦА та греко-католиками, які в основному стосувалися легалізації ГКЦ. Ієрархи РПЦА намагалися використати екумунічний діалог з метою зупинити відродження ГКЦ в західних областях України. Голова комітету просив греко-католицьких єпископів не підписувати спільних документів з РПЦ, особливо тих, які стосувалися питання володіння храмами, оскільки всі ці спірні споруди колись були святинями ГКЦ. До Івана Геля та інших мирян прислухався архієпископ Володимир Стернюк. І в березні 1990 року під час засідань чотиристоронньої комісії відмовився підписувати спільний документ. Таким чином було зірвано план РПЦ, щоб повернути у своє користування храми, які вже на той час були греко-католицькими. У березні 1990 року Іван Гель був обраний депутатом до Львівської обласної ради і до завершення своєї каденції обіймав посаду заступника голови облради. Також він був головою комісії по відновленню прав реабілітованих. Іван Гель помер 16 квітня 2011 року, похований на Личаківському цвинтарі у Львові. Отож, Іван Гель, як політв'язень та мирянин ГКЦ, у своїй діяльності поєднав фактори національно-політичного та церковно-релігійного протистояння з тоталітарним режимом. І це стало тією необхідною силою, що зробила можливою відродити ГКЦ після понад як 40 років підпільного існування. На цьому у мене все. Це була програма історії з історії Української греко-католицької церкви. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення.